Учень Хмельницької школи номер 9 Тарас Радайкін розповідає, не вперше бере участь у патріотичній грі «Сокіл Джура». Зараз Тарас у ролі лікаря надає першу допомогу травмованому. Каже, ці навички можуть знадобитися у реальному житті. На щастя, серйозних травм моїх близьких чи перехожих я не помічав, але якщо там у брата чи у когось з близьких там якась невелика кровотеча чи причемив пальця, я можу спокійно надати йому допомогу. Головний суддя змагання Анатолій Назаренко каже, діти на змаганнях опановують спершу теорію, далі переходять до практики. Важливо, щоб діти вміли і зробили по алгоритму надання першої долікарської допомоги пораненому своєму побратиму на полі бою і евакували з червоної зони відповідно в зону, яка не є під обстрілом. Учасниця ігор з Немиренецької ЗОШ першої та третій ступенів Миролюбненської тергромади Ольга Коцюбей розповідає, команда патріотів вдруге беруть участь у змаганнях. Раніше ми були в Вовковинцях, нам дуже подобається, через те ми приїхали другий раз, нам все влаштовує. Ми живемо дружньо. До того, як їхали сюди, ми вже знали конкурсну програму і все вчили. Валентина Нижня виконує роль сотника, яка керує чатовими. Чотові мають кожен по 3 рої, вони є старшими над ними, вони їх водять на усі змагання і якби піклуються про їхнє здоров'я. А я якби вже безпосередньо займаюся з чотовими, розказую їм розпорядження, які, і вони вже тоді їх виконують. Валентина додає, є варта, яка чергує вночі. Вони охороняють прапор, в'їзд в табір і загальну територію. Кожен рій по 2,5 години вночі несуть цю варту і охороняють весь наш табір. Цьогоріч обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувається вдесяте, розповідає директорка Хмельницького обласного центру туризму краєзнавства учнівської молоді Наталія Колесник. Додає, минулоріч змагання не проводили. Минулий рік це перший був раз, коли ми не проводили, на жаль, через карантин. Але цей рік є особливим, тому що в цьому році ми проводимо два таких етапи. Ми вже провели з 2 по 6 червня в Самчиках обласний етап для середньої вікової категорії, а сьогодні проводимо для старшої вікової категорії. Це діти віком 15-17 років. Наталія Колесник каже, змагається 14 роїв з усієї Хмельницької області. Додає, аби потрапити на обласний етап, діти проходили відбір. Ми проводили декілька дуже цікавих дистанційних конкурсів, теж це була і тактична медицина, і впоряд. Тобто вони на місцях це все проходили, віднімали відеоролики, скидали, ми бачили, де є рої підготовлені, і вже відповідно до цього відбору їх запросили сюди. За словами Наталії Колесник, триватиме таборування 6 днів. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.